хочемо заспокоїти наших споживачів. Нагадаю, що відповідно до закону України 2479 від 29 липня цього року тарифи на теплову енергію в цьому опалювальному сезоні 22-23 років залишаються незмінними на тому рівні, який застосовувався на дату 24 лютого цього року. Тобто тариф для населення в місті Одеса складатиме 1813 гривень, як і складав до того часу. Що стосується цього рішення? Відповідно до вищезгадуваного закону, ним також передбачено, що компенсацію для підприємств, які виробляють і постачають теплову енергію, буде здійснюватись з державного бюджету. Тому, відповідно до постанови 932 Кабінету міністрів, нам необхідно мати економічно обґрунтований тариф на цей сезон, щоб отримати ось цю компенсацію між економічно обґрунтованим тарифом та тим тарифом, який буде застосовуватись цього року. Тому для побутових споживачів нічого не змінюється, тариф для них залишається незмінним.